Довгоочікуване повернення з операції. У червні 2016-го ми розповідали про дворічну Вікусю з артезією стравоходу. Їжа з ротика не доходила до шлунку, а виходила через маленький отвір у горлі. А харчуватися доводилось за допомогою шприца через катетер у животику. Непосильна сума у 44 тисячі євро здавалася батькам Еверестом, на який не зійти без допомоги. Після сюжету на 21-му збір коштів активізувався. Зібрати гроші вдалося за 5 місяців. Операцію провели у Римі. Тепер у маленької – новий стравохід і нове життя. А ми прийшли до Віки з вітаннями і тортом, який вона мріяла спробувати понад усе. Зараз дівчинка їсть все, а найбільше любить… Кашу. Кашу. Що ще любиш їсти? Бананчика. Бананчика. Кашу, яєчко і молочко. Мама дівчинки дякує за кожну гривню і переконує, все можливо, головне – не здаватись. Боротися, іти до останнього, взяти себе в руки. Да, на ще залишилися обстеження, але це вже не головне. Найголовніше нас вже позаду, ми є здорові, повноцінні. У нас є дуже багато добрих, щирих людей, які просто йдуть і допомагають тобі, і це прекрасно.